Привіт, любі друзі! Ви приїхали до Польщі, але досі не відчуваєте себе частиною міста? Втомлені від постійних вечірок або навчання, і у вас немає ідей, як провести вільний час? Я розповім вам, як здобути цінні знайомства, досвід та пережити цікаву пригоду. Тобто мова буде про волонтеріат. Це найкращий спосіб знайти нових знайомих та пізнати місто. Слухай уважно, і вже після перегляду цього відео ти будеш в курсі усіх своїх можливостей. Почнемо з Центру волонтеріату. Це організація, яка допомагає хворим, бідним дітям, в'язням, людям без домівки, біженцям, а також усім, хто потребує гуманітарної допомоги. Цікаво, що ця організація в свої акції залучає також студентів-чужоземців або чужоземців, які працюють і проживають в Польщі. Приєднуйся і допомагай. Добро починається з тебе. Ти любиш культуру в усіх її проявах і хочеш здійснити свій вклад в культурне життя міста? Ми маємо щось спеціально для тебе. Варштати культури – це організація, діяльність якої пов'язана з створенням різноманітних культурних та мистецьких проєктів, величезних фестивалів, на які приїжджають туристи з усієї Польщі та світу. Приєднуйся і стань частинкою чогось дійсно великого. Ще однією цікавою нагодою проходження волонтеріату є організація Omnes Gentes. Це міжнародна група волонтерів, зустрічі відбуваються англійською мовою. Долучившись, і ти отримаєш шанс провадити заняття з міжкультурної освіти у школах. Приєднуйся та дій! Якщо ти хочеш разом з іншими реалізувати та використовувати свій потенціал, приєднуйся до асоціації Homo Faber, в якій ти можеш бути волонтером або ж пройти практику. Homo Faber провадить курси безкоштовно польської мови, інтеграційну діяльність та спільне творення проєктів. Хочеш дізнатись більше? Заходь на сайт і долучайся. Для студентів є багато вигідних пропозицій міжнародного рівня в Україні, Польщі та ще 105 країнах світу діє організація міжнародного рівня ISEC. Якщо говорити коротко, це хороша нагода спільно організовувати закордонні виїзди, конференції, семінари. Коротше кажучи, хочеш за кордон, хочеш пізнати світ – долучайся до організації ISEC. Люблін Проєктор. Стань менеджером проєкту, співпрацюючи з Польсько-Американською фундацією свободи. В рамках цієї організації ти відвідаєш багато тренінгів та майстер-класів та станеш справжнім професіоналом у творенні проєктів. Долучайся! А може спорт? Центром волонтаріату спортового – це дуже хороша нагода для усіх, для кого спорт має особливе значення в житті. Стань його частинкою, побач світ спорту зсередини, допомагаючи при організації матчів, поєдинків, змагань, стань помічником тренера. Використовуй усі можливості в світі спорту. Заходь на сайт та дізнавайся про все сам. А спорту ніколи не буває забагато. І є ще одна хороша можливість, яка називається АЗС. Що це? Це Академічний зв'язок спортовий. Він діє при кожному університеті, і завдяки ньому ти маєш можливість відвідувати безкоштовні спортивні заняття та секції, а також їздити на змагання та, зрештою, ті змагання організовувати. Тому приєднуйся. Варто. Якщо ми говоримо про організації для студентів, то я просто не можу собі дозволити оминути освітньо-мистецький центр, який діє при університеті Марії Кюрі Складовської, а саме хатка Жака. Додатково, в кожному університеті діє так зване бюро кар'єр. Ти приходиш туди і отримуєш усі пропозиції проходження волонтеріату чи практики. Тому не берись, дізнавайся про усе. Рекомендую вам також волонтеріат при фестивалі «Україна в центрі Любліна».
а також в адміністрації міста при Конгресі ініціатив Східної Європи. Якщо для тебе бути звичайним, простим, смертним студентом – це замало, і ти хочеш бути лідером студентів, долучись до студентського самоврядування. Роби життя цікавіше. Бери участь в організаційних процесах свого університету та дій. Скажу тобі з власного досвіду. Від серця до серця, так би мовити. Просто ходити на пари – це круто, але замало. Мати найкращі супероцінки – теж круто, але замало, не до кінця добре. Мусиш мати додаткові вміння, додаткові навички, додатковий досвід. І волонтаріат тобі в цьому допоможе, тому починай діяти вже зараз. Можливо, ти шукаєш ще чогось? Інформація була корисною? Чи маєш додаткові запитання? Пиши в коментарі. Підписуйся на канал. Став палець вверх, якщо тобі сподобалось що-небудь з цієї серії. І будь з нами на зв'язку. Па-па!